Доброго ранку. В ефірі головного каналу столиці розпочинає свою роботу школа права. Сьогодні в нас 2 березня, п'ятниця. Це значить, що у нас сьогодні перший весняний ефір. Хоча лише за календарем, однак ми сповнені наснаги та оптимізму, вже чекаємо весну. І як ви бачили з новин, що певні астероїди літають навколо нашої планети, однак після вчорашнього снігопаду ніякі астероїди нам вже страшні не будуть. Тому з таким весняним настроєм ми сьогодні розпочинаємо нашу школу права, а про тему нашої школи говоримо вже за мить. Початок року, а тим паче початок весни – це принагідно дуже гарний час для того, щоб розпочати власну справу. Про те, як створити власний бізнес, про аспекти створення, про складнощі, які у вас можуть виникнути, і які ми вам допоможемо подолати своїми порадами, сьогодні говоримо в нашій студії. Гостем у нас сьогодні є адвокат Тарас Бойчук. І адвокат не просто адвокат, а цілий кандидат юридичних наук. Сьогодні буде допомагати. Тарас, вітаю вас. Вітаю, Дмитре. Дякую, що завітали до нас. Нагадаю, що тема нашого ефіру – реєстрація бізнесу. Якщо у вас є намір створити свій бізнес, телефонуйте нам за нашим студійним телефоном 223-09-71. Ми працюємо в прямому ефірі, приймаємо ваші дзвінки, а також листи на поштову електронну скриньку громадська@kyivtv.com.ua. Пишіть, дзвоніть, будемо відповідати на всі ваші запитання і розпочніть цей ранок правильно, тим паче, якщо непогода змусила вас сьогодні залишитись вдома, і ви можете приділити час нашій школі і отримати дуже корисні знання. Тарас, давайте розпочнемо з того. От має особа просто намір створити власний бізнес. З чого почати? Як перейти від наміру до практичної реалізації своїх таких задумів? Дмитре, це дуже добре, що ми з початком календарної весни починаємо наш відлік весни з бажанням допомогти людям зрозуміти, як їм реалізувати їхнє природнє право на підприємницьку діяльність. Дійсно, формально це дуже просто. Але, як і в будь-якій справі, людина в першу чергу повинна розуміти, чого вона хоче в кінцевому результаті добитися. Тобто це, коли ми говоримо про підприємницьку діяльність, власна справа, вона зазвичай в нас асоціюється з поняттям бізнесу, але, на жаль, так як ми юристи, повинні оперувати термінологією, яка є в чинному законодавстві застосовується, я б намагатимуся робити нашу розмову не такою сухою, як мовою зубастих юристів, а доступною і зрозумілою для кожного обивателя. Це буде супер. Наше завдання завжди так і стоїть, щоб доступно пояснити нашим глядачам, щоб їх не відлякували всякі наші юридичні ці бюрократичні процедури. Насправді все дуже просто. Ви погодитесь, і я знаю з практики, що наразі процес реєстрації порівнянний, якщо ми візьмемо там 2-3 роки назад, ну, спрощений вже просто... Надзвичайно. Отже, первинно для того, щоб розуміти, що таке бізнес або власна справа, нам потрібно зрозуміти, що законодавець вкладає в розуміння цього. Тобто законодавче визначення бізнесу, воно відсутнє. В окремих нормативних актах зустрічається термін «бізнес». Це ми, наприклад, коли говоримо про таку особу, як бізнес-омбудсмен. Про неї ми, можливо, торкнемося трошки згодом, але зараз для нас ключове питання з'ясувати, що таке бізнес, це, тобто, підприємницька діяльність. Відповідно, від цієї діяльності, вкладаючи її зміст, ми повинні розуміти, що, з чим ми маємо справу, і в випадку, якщо ми, наприклад, будемо цю здійснювати підприємницьку діяльність без вчинення певних формальностей, тобто реєстрації цього бізнесу, який набір опцій має бути, щоб нас, наприклад, притягнули до відповідальності за нереєстрацію цього бізнесу. Тобто, чинне законодавство, саме господарський кодекс, передбачає, що підприємницька діяльність – це є систематична, ініціативна діяльність суб'єкта господарювання, яка має на меті отримання прибутку. Тобто, і це є ризикова діяльність. Тобто, особа на власний ризик, вона приймає для себе це рішення і якимось чином це рішення реалізує. Тобто, формами реалізації цього рішення можуть бути наступні. Тобто, ця особа може прийняти рішення, що вона це здійснює особисто. А може це право її реалізовуватися шляхом утворення певного господарського товариства. Про це ми поговоримо згодом, але приймаючи рішення про власну справу, особа повинна для себе з'ясувати певні такі кричущі моменти. Тобто, в першу чергу, це
те, чим вона повинна займатися. Наступне – це форма цієї діяльності. Тобто це має бути щось маленьке, чи це має бути щось велике і спрямоване на залучення в майбутньому, можливо, якихось додаткових вкладів, інвесторів. Чи, можливо, ця особа захоче це своє право в якимось чином передати іншій особі чи відчужити, тобто продати. Саме від відповіді на це питання буде і залежати форма організації цієї власної справи. Якщо ми говоримо про щось таке маленьке і простеньке, то, виходячи із власного досвіду і статистики, яка діє на даний момент, Держкомстат, орган, який не всі люблять і не поважають, але факти, якими він оперує, це суха статистика і цифри, звертає нашу увагу на те, що станом на кінець 2017 року було офіційна цифра, зареєстровано близько 1,5 мільйона фізичних осіб-підприємців в Україні, і близько більше ніж півмільйона юридичних осіб у формі товариств з обмеженою відповідальністю. Тобто, товариств. Товариств з обмеженою відповідальністю, так. Це не означає, що, власне, тільки такі дві форми ведення бізнесу є. Є і інші господарські товариства, це, наприклад, товариства з додатковою відповідальністю, акціонерні товариства, про них ми теж будемо спілкуватися, але трошки згодом. Зараз ми повинні, на мою думку, для людини, яка хоче, наприклад, зареєструвати власну справу, але не дуже тямить в юриспруденції. І, як завжди, природнє бажання людини – це є бажання зекономити. Тобто ми, коли маємо якусь проблему, ми спочатку, як завжди, гуглимо. Нагуглимо, як завжди, щось, не завжди те, що потрібно. А пізніше, коли є якісь, можливо, і не завжди позитивні результати, ми йдемо до юристів за порадою і просимо від них якоїсь допомоги з бажанням мінімізувати ці вже негативні ризики, в які ця особа досягнула такими, можливо, не зовсім правильними речами. Тобто, я би хотів би звернути увагу на цей ключовий момент, те, що людина, чим вона хоче займатися, це вже особисте питання людини, ми їй можемо виключно допомогти в виборі кодів видів економічної діяльності. Ну, тобто, це трошечки пізніше. Підемо певним алгоритмом. Давайте алгоритмом створимо уявну модель, звернулось до нас за порадою в школу права, проконсультуйте, створити бізнес. До прикладу, візьмемо, ну, який такий простий бізнес, який не потребує безлічі отримання якихось додаткових інформацій, там, не знаю, виготовлення фарфорових приладдя там, для офісу, там, чашок, тарілок. Ось є можливість це створювати. Є там виробниче обладнання, звичайне, там, якесь негабаритне. До цього особа там дві-три кружечки просто робила, там фактично не продавала. Де буде межа систематичності діяльності? Систематичність це в нас починається 3 і більше. Тобто, якщо ми вже 3 і більше кружечки протягом року виготовили і продали, це вже буде один із елементів оцієї підприємницької діяльності. Але, наприклад, щоб притягнути особу до здійснення до адміністративної відповідальності, наприклад, за здійснення підприємницької діяльності без реєстрації, відповідальність сягає від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів, але це є поки що адміністративна відповідальність, також може бути і кримінальна відповідальність, але це все залежить від виду діяльності і обсягів цієї діяльності. Ну, тобто, якщо там вже спеціалізована якась фінансова, там, яка потребує окремих дозволів. Ми визначились так на нашому прикладі, що систематичність є. Все, слід реєструвати бізнес, так, вже отримувати статус підприємця офіційно, так, а не за фактом. Вид діяльності ми вже собі визначили, так? Виробництво. Перед реєстрацією, власне, тобто ми, умовно кажучи, поділимо оцю процедуру реєстрації на декілька етапів. Це є перший такий, умовно кажучи, називаємо його психологічний, коли особа для себе повинна з'ясувати оці відповіді на ці питання, чим вона повинна займатися, в який спосіб, чи вона це буде особисто здійснювати цю діяльність, чи вона буде це здійснювати із залученням партнерів, шляхом там укладення відповідних партнерських домовленостей, інвесторів. От беремо за приклад, що один буде зроблювати. У нього є власне приміщення, є власне обладнання, все, має намір систематично виготовляти це приладдя і ним торгувати і отримувати дохід.
Тобто на даний момент чинне законодавство максимально спростило процедуру реєстрації бізнесу. Що це означає? Це означає, що реєстрація бізнесу у нас є безкоштовною. Наприклад, фізична особа підприємець реєструє цю себе як підприємцем протягом 24 годин, не платячи за це відповідних якихось зборів чи обов'язкових платежів. При такій реєстрації, що нам потрібно звернути, на що нам потрібно звернути увагу? Це є на коди видів економічної діяльності. І в такому випадку я не рекомендую зациклюватись виключно на виробництві цих кружечок. Ця особа повинна розуміти, що ці кружечки, наприклад, потрібно продавати. Відповідно, виникає питання, чи це буде роздрібна купівля-продаж, чи це буде оптова, чи це будуть з часом кружечки і ще щось, чи це буде, наприклад, торгівля через мережу інтернет. Це все відображається в кодах видів економічної діяльності, і, відповідно, коли особа ця подає заявку державному реєстратору, цих кодів, на мою думку, і глибоке практичне переконання, потрібно вписати чим побільше. Тобто особа повинна дотично подивитися, з чим оця діяльність її буде в майбутньому мати справу, і ці коди видів економічної діяльності собі вписати в цю реєстраційну форму. Чому я звертаю увагу на те, що максимально краще відобразити кількість кодів видів економічної діяльності, оскільки кожна наступна зміна до відомостей про фізичну особу підприємця, вона є платною. Тобто на момент первинної реєстрації особа безкоштовно може себе мінімізувати свої майбутні витрати з приводу внесення якихось таких змін. Це не означає, що одразу людина може врахувати всі можливі види діяльності, які вона буде займатися, можливо, вона там взагалі змінить профіль і так далі, але на стадії створення максимальна кількість видів діяльності – це є один із елементів, практичних елементів, на які варто звернути увагу при такій реєстрації. Тобто, наступне, що ми робимо при… Підсумуємо, що порада номер один від Тараса Бойчука, створюючи бізнес, обираючи види діяльності і формалізуючи їх у вигляді кодів видів економічної діяльності за класифікатором державним, ви не повинні обмежуватися лише тією фактичною діяльністю, яку будете здійснювати. Тобто лише виготовлення, так? Так. Виготовлення – це одне. Треба ще додати ті види діяльності, які будуть суміжними або похідними від основної види діяльності. Там торгівля, знову, якщо на нашому прикладі, торгівля там в мережах, так, торгівля через мережу інтернет. Особистий продаж, наприклад, так, цього, тобто, там, гуртовий. Найбільш роздрібний. Пов'язаних видів діяльності слід вибрати, оскільки це буде тоді включати, ну, сформує весь комплекс діяльності, який ви можете виконувати, і в подальшому у вас не буде необхідності вносити зміни, якщо ви зрозумієте, ой, я ще ж тут, крім мережі інтернет, ще там здійснюю оптову торгівлю. Тобто у вас буде комплексна дія, щоб ви вже були сформовані, у вас документи і сформована вся справа, щоб в подальшому не виникало питань. Ще один нюанс, який спадає на думку, тобто з приводу, наприклад, відмінності фізичної особи підприємця і юридичної особи, наприклад, у формі товариства з обмеженою відповідальністю, з приводу юридичних осіб у нас діє принцип універсальної правоздатності юридичної особи. Це означає те, що юридична особа, на відміну від фізичної особи підприємця, може здійснювати будь-який вид діяльності, який передбачений в її статуті або іншому установчому документі, без, крім випадків, якщо на це прямо не передбачена вимога закону, тобто отримання дозвільного документу, наприклад, ліцензії або такої ліцензії, наприклад, для здійснення медичної практики. З приводу фізичної особи підприємця, фізична особа підприємець може здійснювати виключно те, що в неї прописано в кодах видів економічної діяльності. Після цього етапу заповнення реєстраційної заявки в особи виникає питання, що з цією реєстраційною заявкою робити. Тобто є фізичні особи підприємці, які настільки зайняті оцією своєю моделлю побудови бізнесу, що вони, наприклад, шукають представників, які би їм би це зареєстрували, або, наприклад, шукають способу вирішення цієї проблеми, оскільки для них реєстрація бізнесу – це якесь щось похідне в порівнянні з
побудовою ефективної моделі цього бізнесу. В такому випадку наш законодавець теж іде з семимильними прогресивними шляхами, і він передбачає можливість виходу з такої ситуації двома методами. Тобто це є, наприклад, шляхом видачі довіреності для представника, і повірений вчиняє дії з приводу реєстрації. Інший варіант – це те, що є, наприклад, можливість нотаріального засвідчення підписів на реєстраційній заяві та надсилання їх відповідному державному реєстратору. І саме найкраще ноу-хау, яке є в нас, це є реєстрація бізнесу через інтернет. Тобто шляхом генерування оцих електронних цифрових підписів особа може, не виходячи з власної квартири, зареєструвати себе як фізичною особою-підприємцем чи, наприклад, господарським товариством. У випадку, якщо вона там, наприклад, буде одним учасником, єдиним учасником цього товариства. Після цього питання вибрання оцієї формальної процедури реєстрації виникає питання, куди ж іти і здаватися. Відповідно, орган реєстрації, як завжди, наш законодавець перебуває в такому динамічному законотворчому процесі, і ця функція реєстраторів кочує від органів місцевого самоврядування до органів юстиції. І що ми маємо на даний момент? На даний момент ми маємо, що реєстраторами, які виконують функції реєстрації бізнесу, це є, наприклад, виконавчі комітети, де прийнято рішення про те, що виконавчий комітет виконує ці функції. Спрощений варіант реєстрації – це є нотаріуси. І інші державні органи у випадку прийняття ними такого рішення. Що тут варто звернути увагу на таку позитивну зміну, яка відбулася в законодавстві, в реєстраційному законодавстві, це закладення так званого принципу екстериторіальності. Що це означає для обивателя? Тобто є таке слово красиве – екстериторіальність, але що воно означає мені як особі, яка хоче зареєструвати бізнес? В першу чергу це означає те, що в межах області я можу звернутися до будь-якого визначеного законом реєстратора, незалежно від свого місця знаходження. Тобто, перебуваючи, наприклад, в якомусь районному центрі, я можу зареєструвати юридичну чи фізичну особу, місце знаходження якої буде там знаходитися, наприклад, в місті там, в обласного значення. Тобто, без прив'язки до місця знаходження. Місце знаходження, так? Якщо ви там в Яготинському районі, а плануєте здійснювати господарську діяльність в Фастівському, то ви можете в Яготинському районі однозначно зареєструвати свій бізнес. Але це в межах області. Давайте ми сформуємо тоді перед паузою на рекламу пораду номер 2 від Тараса Бочука про реєстрацію бізнесу. Якщо можна так сказати, я розумію, що можливо нам, юристам, і не слід так говорити, однак якщо у вас справа невелика, і ви поки що на початковому рівні, то спробуйте, і нічого страшного в тому не буде, зареєструвати самі. Так, цілком зареєструватися. Цілком. Це дуже просто. Це дуже просто. Отримати, взяти в інтернеті відповідну заяву, заповнити її, так, і звернутися до державного реєстратора. Це займе у вас лише власний час. Так? Ну, і бажання непереборне бути підприємцем. І ми розуміємо, що ця порада, вона стосується лише малого бізнесу. Малого бізнесу, так? Так. Якщо ми говоримо вже про більш масштабний бізнес, то там, щоб помилок не було, то слід все-таки звертатись до спеціалістів. На цій другій пораді ми залишаємо вас на рекламну паузу. Нагадаю, що у нас студійний телефон 223-09-71. Я гадаю, що ви за рекламну паузу сформуєте питання, і ми вже після закінчення паузи будемо на них відповідати. До зустрічі після паузи. Продовжує свій ефір «Школа права». Сьогодні у нас 2 березня, п'ятниця. На жаль, не кінець тижня, бо завтра вже також робочий день. Ми спілкуємося сьогодні про започаткування власної справи, про створення бізнесу. І до паузи на рекламу ми зупинилися на етапі реєстрації. Подання на реєстрацію документів для створення, для реєстрації вашої якості підприємства. Або це фізична особа-підприємець, або це товариство з обмеженою відповідальністю, як ми визначили, як дві найбільш оптимальні схеми, які організаційно-правові форми, які підходять для роботи більшості так бізнес-діяльності. Тарас, давайте, сьогодні у нас в студії, нагадую, Тарас Бойчук, кандидат юридичних наук, адвокат. Тарас, давайте почнемо з етапу. Ми отримали реєстрацію, здійснили державну реєстрацію
Тобто протягом доби державний реєстратор у випадку відповідності всієї заявки, а для державної реєстрації необхідна лише заповнена заявка і там або фізична, і подати документи в спосіб, який ми згадали до реклами. 24 години на те, щоб зареєстрували. Тобто ви звернулися, нема там якихось 5, 10, 30 днів. 24 години, у вас все готове, ви отримуєте виписку з реєстру, так, і заходите в реєстр, пересвідчуєте. Причому в реєстрі, він є в електронній формі, тобто ввівши реєстр юридичних осіб, ви собі ввели свій ідентифікаційний код. Ідентифікаційний код фізичної особи підприємця, це буде його і ДРПО, і побачить відмітку про реєстрацію. Тобто одночасно з реєстрацією в державного реєстратора відбувається і взяття на облік в органах фіскальної служби. Тобто це... Зараз продовжимо, Тарас, про фіскальну службу, бо у нас є телефонний дзвінок, у глядачів вже виникли питання. Доброго дня, я вітаю в нашій студії. Доброго ранку. Маю таке питання. Так. Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо я хочу відкрити власну справу, ну, це продавати каву, наприклад, з автомашин, який алгоритм там відкриття, куди звертатися, які групи, які податки, тобто що починати мені, підкажіть. Зрозуміло. Дякуємо за запитання. Якщо ви до нас тільки доєдналися, то ми вже попередньо проговорили, що алгоритми... Ми зараз на середині, так, алгоритму. Ми сказали до цього, Тарас нам розповів про те, що слід визначитись вид діяльності. Ви визначились, так, наприклад, виробництво там кавових напоїв, їх реалізація. Після цього ви здійснюєте державну реєстрацію, вибираєте собі форму або ФОП, або ТОВ. І зараз нам Тарас розповів вже податкові нюанси про фіскальні питання. Самий цікавий нюанс з приводу здійснення діяльності, з приводу фізичних осіб-підприємців, є така річ, яка називається місце знаходження фізичної особи-підприємця або місце знаходження юридичної особи і місце здійснення діяльності. Тобто ці питання не завжди тотожні. Якщо ми говоримо про місце здійснення діяльності, воно не завжди може бути місцем реєстрації. Тобто що це означає на практиці? На практиці ми, наприклад, зареєстровані в Шевченківському районі міста Києва, фактично ми можемо, маючи, вчинивши відповідні дії, тобто уклавши договори оренди, наприклад, повідомивши податково про місця здійснення своєї діяльності, можемо її здійснювати як і в інших областях, в областях України, так і, наприклад, і міста Києва також, зокрема. Це ж саме стосується і юридичної особи, оскільки юридична особа містить, коли ми говоримо про юридичних осіб, міститься питання місця знаходження. Місцем знаходження – це для юридичних осіб, це є місце здійснення керівництва юридичної діяльності. За цим місцем ми маємо звернутися, не маємо звернути, а перебуваємо на обліку в податковій. Так. Власне, це теж означає, що юридична особа може бути зареєстрована в якійсь квартирі в місті Києві, чи в місті Рівному, Львові, чи в будь-якому іншому місті України, але це не означає, що вона там здійснює, наприклад, діяльність виробництва транспортних засобів чи ще чогось. Вона звідти здійснюється керівництво цією діяльністю. Як безпосередня діяльність може здійснюватися не за місцем реєстрації. Ну, це ми зрозуміли, що можемо здійснювати діяльність будь-де. З приводу реєстрації, от дані про нас як платників податків отримує фіскальна служба автоматично, так, від державного реєстратора. На цьому етапі нам треба визначитись з системою оподаткування. Зараз у нас ще є телефонний дзвінок, можливо, це також пересікається з цією темою, щоб ми комплексно відповіли вже на два запитання. Слухаємо вас, доброго дня. Доброго ранку, слухаємо вас. Алло. Так, слухаємо. Яке ви запитання? Прошу сказати, як часто можна міняти назву юридичної особи? Дякую за запитання. Щоб ми не витрачали, коротенько давайте скажемо, що безліч разів. Безліч разів. З приводу зміни назви юридичної особи, це питання вирішується засновниками цієї юридичної особи. Вони собі можуть їх... прийнявши рішення про зміни, зареєструвавши ці зміни, змінювати назву скільки завгодно. Але варто звернути увагу, те, що зараз відслідковується державними реєстраторами, і останніх буквально два роки дуже, дуже актуальна інформація, це коли, наприклад, є розрив в строках прийняття рішення і вчиненням реєстрації. Законодавство передбачає трьохденний строк з моменту вчинення, прийняття рішення, наприклад, загальними зборами товариства з обмеженою відповідальністю для реєстрації таких змін в державному реєстрі. Якщо особа
особа, уповноважена особа або виконавчий орган, який відповідно зобов'язаний вчинити певні дії з приводу внесення змін в реєстр, з якихось причин пропустив цей трьохденний строк, відповідно виникає потреба у проведенні повторних зборів. Тобто, щоб ми розуміли, глядачі, протокол про прийняте рішення про зміну найменування. Чинний три дні. Чинний три дні, так. Якщо звертаєтесь на четверте, все, вже вас протокол не проведуть. Тобто безліч кількість раз можете міняти, якщо у вас є змога там кожного разу приймати такі рішення і сплачувати збір за проведення такої державної реєстрації, кількість разів не обмежена. Ми коротенько зараз відповіли, так, тепер обираємо систему оподаткування. От приклад кави і приклад виготовлення чашок, він в більшості схожий. Я думаю, що тут питання оподаткування за рівнем доходів можна визначити по двом питанням, одразу відповісти, яку все-таки систему оподаткування нам обрати, які вони є. Які взагалі вони є. Тобто дуже правильне питання після того, як ми визначилися, що ми повинні робити, риторичне питання, скільки ми за це повинні заплатити державі. Тобто в нас, відповідно від цієї діяльності, виникає певний дохід і, відповідно, певне податкове навантаження. А законодавство передбачає дві системи оподаткування. Це є загальна система оподаткування, яка характерна і потрібна великому бізнесу, і спрощена система, в самій назві спрощеність, мається на увазі вже спрощеність певної обліку, нарахування і ведення цього всього податкового і бухгалтерського навантаження. Тобто це є один із хороших нововведень законодавчих, які є в законодавстві України в порівнянні з країнами Європейського Союзу. Спілкуючись з підприємцями з інших держав, вони кажуть, от спрощена система, яка діє фактично в Україні, це є дуже класний момент для таких якихось стартапів. Дуже класно. Інші називають це певною офшоризацією України, що податок 3% з ПДВ, 5% без ПДВ, досить таки низький. Але тут теж законодавець вніс певні такі запобіжники, а він побачив можливі методи чи способи і види діяльності, які можуть зловживати цим правом. Зрозуміло, що, наприклад, торгівля під акцизними товарами не може бути предметом спрощеної системи оподаткування. Наприклад, торгівля чи здача в оренду приміщеннями, там, 5 тисяч квадратних метрів, 10 тисяч квадратних метрів, і оподаткування за 5% – це теж запобіжник, який, наприклад, поставлений в податковий кодекс. Раз не хочу змушувати глядача чекати, бо у нас ще є запитання. Вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас також. Підкажіть, будь ласка, я є зараз в Сурмі, Європі. Я тримаю таку невеличку кав'ярню. Я от хочу розробити якийсь логотип, тому що в мене звичайна вивіска, нічого такого немає. Що мені з цим логотипом зробити? Як правильно, чи він підлягає якійсь реєстрації? От можу я його, наприклад, на вивіску нанести? І якось, щоб конкуренти мене потім його не перемалювали і не використовували теж свою діяльність. Підкажіть, будь ласка, що вчинити? Як? Дуже дякую за запитання. Дуже гарне і правильно, що ви піклуєтесь про те, щоб захистити права інтелектуальної власності, ваш логотип, який буде вашою ідентифікуючою ознакою. Це дуже правильно, що в киян ранок починається з кави, це другий дозвонювач, який п'є каву, і, напевно, якщо він її хоче якимось чином продавати, він її і вживає. Два слова буквально з приводу завершення системи оподаткування. Тобто, фактично, є спрощена система оподаткування, яка передбачає 4 групи. Ми будемо говорити про 3 групи, і, відповідно, є диференціація, тобто, по видах послуг, по видах товарів і діяльності, яка може здійснюватися цими. Відповідно, від цих видів діяльності їхньої цільової аудиторії є ставки оподаткування, тобто найпопулярніша це є третя група, якщо ви хочете працювати з фізичними і юридичними особами незалежно від їхнього перебування на системі оподаткування. І відповідно є перша група, це якщо, наприклад, ви продаєте якісь речі на товари на ринках, здійснюєте це особисто, це є самий простий спосіб здійснення підприємницької діяльності, там обсяг річного доходу не більше 300 тисяч, друга група це є річний обсяг не більше 1,5 мільйона, і, відповідно, третя група – це є 5 мільйонів гривень з приводу податкового навантаження. Тобто воно для першої групи встановлюється у розмірі 10% від прожиткового мінімуму, а друга група – це в нас сплачується 20% від мінімальної заробітної плати, і, відповідно, третя група – це є в нас або 5% без ПДВ, або 3% з ПДВ. Можемо сказати, що розповсюджена є саме третя група. Так? Якщо ми сформуємо знову третю пораду від Тараса Бичука. Якщо у вас
ми беремо знову ж середньовиважений бізнес, так, кав'ярня, виготовлення чашок, як ми вже наводили приклад, з обсягом знову там до 1 мільйон гривень за рік. Це ідеальна друга група. І хіба що ми захочемо вже бути цікавими для великого бізнесу, який є платником ПДВ, і в них виникали певні зобов'язання з приводу цього відшкодування ПДВ, може бути така вимога з приводу того, щоб вони були третьою групою. Також ці суб'єкти підприємницької діяльності раз в рік можуть собі безпосередньо пригати з групи на групу. Це питання чітко врегульоване і проблеми в цьому немає. Відповідно, подається заявка, і особа цю реєстрацію здійснює. Тобто ми ще забули сказати таку річ, що подаючи документи реєстратору, ми можемо і подати документи з приводу обрання системи оподаткування. Тобто якщо особа, наприклад, в Центр надання адміністративних послуг подає заяву про реєстрацію бізнесу, вона подає заяву про реєстрацію платником єдиного податку, в залежності від групи комбінується пакет документів, цей же ж Центр надання адміністративних послуг видає її в результаті випуску і передає документи для реєстрації в органи фіскальної служби, і вже в загальнодоступних реєстрах платників єдиного податку особа може себе відслідковувати, чи вона є платником єдиного податку, чи не є. Я рекомендую не полінуватися, а занести в органи ДФС по місцю власної реєстрації цей пакет документів, написати заяву, оформити відповідну заяву про отримання витягу в письмовій формі з реєстру платників податків, і в такий спосіб спати спокійно і знати, що скільки ти податків повинен платити. Оскільки, якщо, наприклад, цю річ не зробити в момент реєстрації, діє презумпція те, що дана особа, фізична особа, підприємець, наприклад, є платником податків на загальній системі оподаткування. Що це означає? Що всі її доходи оподатковуються за ставкою 18%. Я думаю, що є різниця між 5% і 18%. Я думаю, суттєва різниця, тому ми формуємо третю пораду від Тараса Бачука. Щодо системи оподаткування. Якщо у вас бізнес, і він направлений на споживачів фізичних осіб, тобто не B2B, не бізнес ту бізнес, а бізнес ту покупець, так, звичайно, фізичні особи, то і ваш обсяг продажів не буде перевищувати там середньо, візьмемо, не будемо брати граничні суми, 1 мільйон гривень за рік, то рекомендує Тарас обрати спрощену систему оподаткування. І за нею ви, наприклад, будете просто сплачувати, якщо третя група, там 5% від всього обороту у вас на підприємстві. Тобто ви реалізували кави на 1000 гривень за квартал, і 5% від цієї 1000 гривень ви маєте сплатити податків. Я думаю, навіть податковий кодекс передбачає, що ви спочатку повинні прозвітувати про те, скільки ви повинні сплатити, а потім сплатити. Так, ми вже обрали форму, зареєстрували. Податкові питання всі з'ясували, стали на облік, визначили з системою оподаткування. Тепер переходимо до останнього запитання глядача. Ми вже все можемо діяти, і час задуматись тут про охорону ідентифікуючих ознак, зокрема логотипу. Як в цьому випадку реєструвати, на кого ви рекомендували реєструвати? Ну, по-перше, скажемо, що підлягає державній реєстрації цей логотип як знак для товарів та послуг. І на кого ви рекомендували? На підприємство, яке використовується, або на власника цього підприємства? Тобто в даному випадку в нас є така річ, яка називається об'єктом права інтелектуальної власності, знак для товарів і послуг. Тобто в даному випадку в нас є логотип. Логотипом може бути як і зображення якесь, як і словесне позначення, як і комбінований знак, який має якусь картинку на собі і словесне позначення. Наприклад, це є суть логотипа, це є ваша впізнаваність і тут ототожнення логотипу власне з вами. Є випадки зловживання таких речей, тобто люди лінуються, не реєструють цього знаку для товарів і послуг, а пізніше недобросовісні їхні конкуренти подають ці всі документи на реєстрацію, і відповідно в даному випадку в момент виникнення вашого права ви фізично можете цей логотип надрукувати і розмістити першим, але особа, яка його, умовно кажучи, не поступила недобросовісно, скопіювала, вона його зареєструвала, і з моменту подачі заявки ця особа буде мати пріоритетне право для захисту вже її авторського права чи права на інтелектуальну власність,
яке вона буде вважати. Тобто вона, ця як недобросовісна особа, вона зможе розпоряджатися. Зможе розпоряджатися. У вас залишиться право першого користування, навіть якщо, тобто якщо ви користувалися, однак не зареєстрували, і ви зможете довести, що це користування відбулося до подання там недобросовісним конкурентам заявки про реєстрацію, то все одно ви продовжите користуватися на законних підставах цим. Однак, знову, щоб не виникало таких питань, краще якщо ви там плануєте будувати розгалужену мережу своїх кав'ярень, то слід попіклуватись про реєстрацію. Якщо у нас вже дуже мало часу залишається, і ми вже на фінішній прямій, коли ми можемо наше підприємство випустити в світ на роботу, вже все в нас буде готове. І ось об'єкт інтелектуальної власності. Як все-таки їх зареєструвати, куди звернутися, якщо знову оптимальною процедурою, чи так це просто, як і зареєструвати підприємця? Підприємця насправді набагато простіше зареєструвати, ніж знак для товарів і послуг, оскільки це теж реєстрація знака для товарів і послуг, певна формальна бюрократична процедура, яка передбачає декілька етапів. Перший етап – це є визначення цього об'єкту права, який підлягає реєстрації, тобто його опис і визначення, що саме підлягає для реєстрації. Наступний етап – це є подача до служби інтелектуальної власності відповідного пакету документів. І в проміжковий етап, це є між подачею документів, є така річ, оцей знак для товарів і послуг, він же ж вас охороняє певні надання видів діяльності і класи послуг чи класи товарів. Відповідно, цей додаток до цієї заявки подається також в цю службу. Ця служба проводить експертизу, виявляє наявність тотожних, схожих чи будь-яких інших знаків, приймає рішення про реєстрацію або нереєстрацію. Як свідчить практика, в 60% випадків орган реєстрації дає вам строк для попередню відмову і надає вам строк для того, щоб ви обґрунтували, чому цей знак, який ви подаєте, чим він відрізняється від інших або таких, або містить ступінь споріднення з іншими і може ввести кінцевого споживача в оману. Після надання такої відповіді вам, як майбутньому власнику цього знака для товарів і послуг, вже будемо приймати, що допомогли зареєструвати, оскільки у нас закінчується час. Ми поговорили про реєстрацію, обрання форми податкування, реєстрацію і захист ваших об'єктів інтелектуальної власності, вашого логотипу. Я думаю, тут багато корисних порад, можна вже розпочинати роботу. Бажаємо вам гарного продовження вашого ранку і плідної праці. Сьогодні з вами в студії був я, адвокат Дмитро Шаповал. Гостем студії був адвокат і кандидат юридичних наук Тарас Бойчук. Спілкувались про відкриття власної справи. Пам'ятайте, як виконувати свої права, виконувати свої обов'язки і захищати свої права. На все добре.